Мої вітання глядачам телеканалу Апостроф. Карта бойових дій щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам подають від Генерального штабу збройних сил України. Для цього використовуємо ресурс Deep State Map Live. як зазначають автори. Вони спершу перевіряють інформацію. Якщо вона офіційно підтверджується, то лише потім вони вносять зміни до цієї карти. Зразу скажу про те, що зеленим кольором позначені території, які були вже раніше звільнені від російського окупантів, зокрема здебільшого, це північ і південь нашої держави, також е, невеликий шматок Харківської області, синім кольором позначені території, які за останній період звільнили наші українські. Військовослужбовці з іншого боку, червоним кольором позначені території, які окуповані з 24 лютого цього року від початку повномасштабного вторгнення. А ось таким більш розовим відтінком позначені території Ордло, тобто це ті території, які були окуповані ще з 2014 року. Тож перейдемо до карти бойових дій. Розпочнемо із харківського напрямку. Повне підтвердження того, що українські військовослужбовці вже фактично по усій Харківській області вийшли до державного кордону із Російською Федерацією. Зокрема, з'являлися відео як з Вовчанська, так і з інших населених пунктів. Росіяни тікали просто на територію Білгорода і вже там перегруповують свої війська. Додам, що в міноборони це назвали запланованим, так таким стратегічним перекиданням військ на інші напрямки. Щодо самої Харківщини, то таке звільнення території в першу чергу дещо зменшить артилерійські обстріли з боку російських окупантів і самого міста, і різних населених пунктів в області, тому що ствольна артилерія ворога про неї можуть забути на цьому напрямку. Вона фактично не дотягується до Харкова, утім залишаються ракетні удари та реактивна артилерія. Тож варто бути обачними і не нехтувати сигналами про. Повітряну тривогу, далі детальніше про лінію фронту. Куп'янськ вже під контролем України. Вже як пару днів ця інформація повністю підтверджена. На карті бачимо, що Куп'янськву це вже інша сторона річки. Там за непривірною інформацією також знаходиться певні території під контролем українських військових, і росіяни на цій ділянці стали за таким природним рубежем. Там намагаються зосередити свою оборону, аби не пропустити українські сили далі. Утім, цікавою є ситуація, дещо нижче. Бачимо, як вона. Змінилося за останній період від останнього оновлення. Вже офіційно підтверджено, що Святогірськ знаходиться під контролем України. І бачимо, бачили відео, так як Нацгвардії Цвіталій Марків публікував відео біля міської. Ради, і там він записував поруч із нею, що місто вже знаходиться під контролем. Бачимо, як змінилася ситуація буквально за один день. Дуже відтіснили російських військових саме на цій ділянці фронту, і досить таки цікавою є ситуація. Поруч із Осколом. Там можемо сказати, що інший берег знаходиться під контролем Російської Федерації, один під контролем збройних сил України, і там їм вдалося. Добре, закріпитися на такій природній рубіж. Вони вийшли і там тримають свою оборону. Утім, зі звільнення Святогірська це свідчить про те, що українські військові успішно форсували річку, перекинули свої сили і зачистили найближчі населені пункти. Тож тепер ось цей такий вузол він знаходиться у досить великій небезпеці. Якщо ми говоримо саме про російських військових, бо вони. Виходить так, що їх підтискають українські сили одразу із двох боків, тому все, що їм залишається, це тікати. Бачимо, стрілочкою позначено напрямок, щоб вони нічого не переплутали і тікали в цю сторону. І так само з. Півночі виходить від сторони борової також можуть замикати цей вузол і таким чином ефективно вибивати російські війська. Також за інформацією від російських пропагандистів різних російських військових кореспондентів зараз біля Лиману, де що відбувається, і власне офіційної інформації від генштабу поки що немає. Утім там у них дещо такі панічно-істеричні настрої зберігаються. Подивимося, що буде далі на цьому напрямку. Власне, Лиман, що він дає, це Дуже важлива саме стратегічна така позиція, бо є вихід до Креміної. А де Креміна? Там вже і Лисичанськ та. Сєвродонецьк за інформацією від місцевих телеграм-каналів, а також місцевих мешканців, що бої тривали і вже під околицями міста. Утім, ця інформація вона не підтверджена офіційно від нашого генерального штабу. Тож чекаємо на те, що вони скажуть, а поки не будемо заважати нашим захисникам. Далі, околиці Бахмута під постійними обстрілами, ворог все таки не полишає надії взяти повністю Донецьку область по її адміністративним кордонам. Зосереджує там сили. Була інформація, що і полк Кадирівців знову, так би мовити, воює на цій ділянці фронту. намагалися вони атакувати околиці Бахмута. Утім, безуспішно українські сили оборони відбили. Цей наступ і ворога вкотре нічого не вдається на цих, на цих позиціях. Далі прийдемо до Авдіївки. Місто фактично знаходиться в такому, ну не скажу оперативному напівоточенні. Утім, з різних боків обстрілюють його обстрілюють також довколишні населені пункти. Утім, як зазначають у генштабі, ворог не має особливого успіху і на цьому напрямку, і з втратами відходить назад при будь-яких спробах. Штурму далі неподалік Мар'їнки, як зазначали за неперевірною інформацією, там є успіх наших військових на цій ділянці фронту. Утім, ми чекаємо офіційного підтвердження для того, аби не спішити, так би мовити, поперед батька в пекло. Правильно, як говорять ви Україні, у нас зі сторони вугледару поки що на карті не бачимо ніяких таких інтенсивних. Боїв Микільський як було завойоване вже декілька тижнів назад, так воно залишається і зараз. Утім, російські пропагандисти повідомляють, що Нібито українські військові зосереджують нам дуже великі сили, аби прорвати лінію оборони росіян і в цьому напрямку. Бачимо, що після Харківщини в них вже якісь примарні просто страхи з'являються з цього приводу, що українці ледь не на кожному фронті з величезними силами будуть їх атакувати, але нам це на руку, хай бояться і далі, і жестом доброї волі просто покидають територію нашої держави. Рухаємося далі. Запорізький напрямок фактично без особливих змін. Певна річ тривають обстріли із артилерії. Утім, цей напрямок є стратегічно важливим. І як зазначив Олексій Арестович напередодні, що Мелітополь дуже важлива, така саме і транспортна, і залізнична розв'язка. І якщо українські сили звільнять, а вони звільнять це місто, то таким чином російське угрупування. Півдня і сходу воно буде фактично перерізане від будь-якого постачання, і нашим силам буде дедалі легше і легше просто вибивати їх з нашої території. На сам кінець напрямок Херсонщини маємо певні зміни. І, зокрема, в території бачимо в цьому районі поруч із Чкаловим. Вже зараз дещо змінилася лінія фронту. Відтісняють українські. Військові росіян і потроху, потроху повільно, однак впевнено звільняють наші українські міста. Окрім цього, зазначають, що і селище Олександрівка також знаходиться під контролем України. Там висить синьо-жовтий стяг. Утім, на карті поки що, мабуть, не обновилася інформація. Тож чекаємо, певна річ, поки це станеться. Утім, якщо я не помиляюсь, у Генштабі про це також вже говорили. Власне такою є ситуація. На українських фронтах наші зсу звільняють території дедалі активніше і активніше. Бачимо, що певна річ потрібен час, аби перегрупуватись, набрати сили. Утім, наступальна операція вона триває. Про це зазначав і президент Володимир Зеленський. За що нашим захисникам просто величезна шана? Не скупіться нас дивляться, і наші захисники. Напишіть в коментарях для них кілька приємних слів, тому що вони боронять. Не тільки українську державність, але й кожного з вас. Шана нашим захисникам. Це була карта бойових дій на телеканалі. Апостроф. Пишіть також у коментарях, що іще, можливо ви б хотіли бачити у цій рубриці, або ми звертали на це увагу. Не перемикайте, залишайтеся з нами.